рубрика «Гість». Ми, як і анонсували, сьогодні, у день народження Михайла Коцюбинського, відбудеться вручення премії Михайла Коцюбинського, одноіменного нашого земляка. На студії вже присутня Олена Вітенко, це дитяча письменниця, переможниця премії Михайла Коцюбинського 2019 у номінації «Дитяча література». Варто відзначити, що тиждень тому, саме 10 вересня, відбулося чергове засідання оргкомітету щодо визначення літературної премії Михайла Коцюбинського. Пані Олена, це переможниця в номінації «Дитяча література». Ми її вітаємо. Доброго ранку, доброго пані ранку. Олено. Ще раз вітаємо, тому що це сьогодні буде біля на площі біля Михайла Коцюбинського пам'ятника, біля його меморіального музею Бевза 15, якщо не помиляюся. Давайте почнемо про дитячу літературу. Як ви, власне, для себе це відкрили? І чи важко, чи легко? Дайте оцінку, як сьогодні бути саме дитячим письменником? Чи це йде зсередини, чи це покликання душі? Як ви до цього прийшли, розкажіть? Скажу відверто, це розпочалося більше 20 років тому, коли мені було вже майже 40 років. А наступного року я вже буду європейська пенсіонерка. Тоді така з'явилась ідея в нашому колі творчих людей Тетяни Яковенко, Валентини Сторожук, Наталі Космини і художниці Олени Яремчук. Отака п'ятірка нас була. І ми зробили таку рубрику «Жінки батьківщини. Книжка дитяча у кожну родину». Ось саме тоді, в кінці минулого 20-го століття, на початку 21-го століття вже цього, саме з отаких книжечок-метеликів, як на них кажуть, і розпочалася моя творчість для дітей. Книжок, отих ластівочок, діточок, книжки, які звеличують українські ідеали. Це не моє, я прочитала, скажімо, як дійсно в номінації премії. І я цим дуже пишаюсь, що протягом ось 20 років, це важка праця, скажімо. Але мені вона не була важкою, тому що вона допомагала мені мою душу робити легшою, світлішою. А людина, вона має бути людяною, от саме на цей такий напрямок були і зосереджені зусилля показати все найкраще, що в нашого народу було, є і, дай Бог, буде, щоб наші діточки, щоб не зупинялася так спадковість поколінь від пращурів, дідів, бабусів, дідусів, нас, батьків, наших дітей, онучаток, правнучок. І отак, щоб ось таке єднання поколінь не зупинялось, щоб книжечки, я бачу зараз, в якому віці, а скільки б часу не пройшло, щоб їх прочитати, і воно було наче отепер, воно є. Щось трішки, звісно, є сумне, є веселе, є таке, що щось і не сприймаєш. Але, напевно, добро і зло, воно було, є і буде. От такий, в такому світі ми живемо. Але як навчити дитину образно мислити, мріяти і діяти, щоб вона раділа життю, щоб набуті знання, ото інтелект набуте, застосувати подалі в своїх життєвих, на своїй життєвій стежинності, в сім'ї, щоб вона збудувала сім'ю, щоб вони гарні стосунки були. От, а дітки багато беруть з родини, так що мої книжки, от їх я шкав понад 20, вони вчать і батьків, і діточок, як налагоджувати ті такі стосунки, щоб всі були щасливі в сім'ї. Адже сім'я – це маленька держава. І чим більше щасливих сімей, держав, родин в Україні, тим міцнішою буде наша держава Україна. То у ваших творах, можна сказати, не лише якийсь такий розважальний характер для діток, а більше повчального, сімейна така література. Сімейна. Пишете ви лише в віршованій формі чи до прози теж вдаєтесь? Якось так складалося, що, знаєте, написати так, щоб воно було просто, доступно для дитини. І віршовані, це потрібно, напевно, ту майстерність відшліфовувати. Я цими роками і я відшліфовувала ту свою, набувала тієї майстерності. Чому саме віршом? Ну, ми розуміємо, техніка розвивається зараз. Ми знаємо, що таке архівація, комп'ютер. Ось
вірш, от мої, я намагаюсь архівувати його і подавати ємку думку. От, ось книжечка, яка одна з трьох, яка була в номінації. Ми разом її зробили з Тетяною Миколаївною Магді. Називається вона «Оберу професію». Вона яскраво ілюстрована. І книжка, як вона віршована також, але от те, що я вже сказала, архівована думка, де показується на початку гарні-гарнющі малюнки Тетяна Миколаївна зробила, на багато-багато професій, де дитятко може ознайомитись, побачити, де небагато слівно, воно ж мов швачка шиє, вишиває, одяг модно-модний, автослюсар при автівках на автозаводі, лікар, звісно, у лікарні, там людей лікує, в лісника свої турботи, в лісі порядкує. Ось така і іде надалі така розповідь. Вона, знаєте, дітки, я зосереджую свою увагу і уявляю, як дитина те сприймає. А тоді перехід легенький, як дитяточко в садочку, які взаємини в них в садочку, що мають бути дружніми взаємини. От. Надалі розповідається про різне, для чого навчання потрібно бути, як повчальне. Вона поступово, це така ємка інформація. От і закінчив. А навіть у світі професій багато працюють і в будень, і свято батьками мої, мама і тато. У нас дуже дружна родина, сім'я. Живемо в Україні. Навіть, бачите, вже поступ того вже Рима тієї немає. Отут нам судилося родитись, для зросту йти з дитинства трудитись, навчатись, як кажуть, зростати, сучасне життя будувати. Воно ніби таке риторичне трішки, знаєте, але воно поєднує одне і інше. І роздум. Не стоїть життя на місці, що з'являється, відходить. Через років десь зо 200, як то житимуть народи? Кожний серцем порадіє, як збуватимуться мрії. Ті, що виведуть на стежку, щоб жилось заможно і легко людству в Українах дружними родинами. Українці – європейці, відчайдухи щедрі серцем, сильні на чесноти роду, миру зичимо народам, аби дім планета цвітом, злагоді батьки і діти, в пісній праці на землі, щастя долі ковалі, трударі. Так, ну ми знаємо, що дитяча література, вона дитячі книги мають бути доповнені ілюстраціями для того, аби дитинка краще уявляла про те, що читає. Чи завжди вам подобається те, як ілюструють ваші ось книжечки? Протягом ось цих 20 років я співпрацюємо з видавництвами, 5 видавництвами вінницькими, і 5 художників наших, які працюють так різними, в такі жанри в них різні. Хтось малює, скажімо так, малюнки, ми їх тоді переносимо в книжку, в саму книжечку, це вже робить інша людина, допомагає. А хтось працює, так, скажімо, комп'ютерно. З оформленням тексту. Оформленням тексту. І мені, скажімо, найбільше я працювала з Валентином Качурівським. От, чому? Тому що, бачите, зараз, завдячуючи новим технологіям, є можливість поспілкуватися по інтернету, телефон теж швиденько робиться. І малюнки, як до кожної оповідочки, я кажу, це оповідочка, віршована оповідочка. Оця книжка «Оберу професію», такий поштовх була Тетяна Мельник, з нашого керівник. Колишній вже керівник нашого будинку вчителя, поштовхом було, от вона попросила, там потрібно було дещо зробити, і от, скажімо, зробила, з часом вийшла така книжечка, щоб не втрачати матеріалу. А коли спілкувалася з керівником напрямку Інституту післядипломної освіти, і там потрібно було також зробити як, ну, щось до абетки, трішки такого, властивості, характер, от, навіть не властивості, а характер, те, що як живуть звірі, їхні, скажімо, персонажі ваші. Так, і от саме ось все вийшло так. Іноді я б, мені здається, що я б не писала, тому що про всіх отут же ж є. І як же ото написати дитині, щоб вона про слона, а то я вже образно про слона. Слонення слонисі мамі улаштовує екзамен. Маєш бути навпаки. Слоненятко залюбки, ставить різні запитання. Друге, третє, не останнє. Ті, чому? Як пізнати світ йому? Тато слон йде на підмогу. Відповідь дає розлогу. Дитинчаті слоненяті, що про це хотіло знати. Слоненяточко раділо, мама з татом відповіли на усі його питання. Вищі бали на екзамені.
завтра знову слоненятко зачемучить мама й татка. Ось такий, наче веселенька розповідочка, і навкруг цього батьки, чи бабусь, чи дідуся, мама, чи тато, сестричка, будь-хто, можна розвивати думку, оте образне мислення дитини. Ну, скажу відверто, кожна книжка – це як дитинчатко твоє. От. І сама вдосконалююсь, тому що, щоб написати таку книжку, теж скільки потрібно перелопатити. Слава Богу, в інтернет є, що зараз раз ти собі певні моменти, тому що людина живе, вона постійно все життя, вона також має навчатися. Самовдосконалюється. Так, вдосконалюється. Час не стоїть на місці, все змінюється і треба. Так, навіть... обожнюється. Про корівку і телятко. Корівка ласунка з телятком, дитятком таки полюбляють ранкову зарядку. Тупсюють, йдуть на лужок соковитий, там досить травіточки. Бо ж літочко, літо, телятко смакує смачним молочком від мами корівки. Їм добре обом. Рудий стрибунець веселиться, стрибає, корівка пасеться і за ним наглядає. Чи трішки, чуть-чуть, але ж от мої книжки просякнуті. От, є такі вкраплення, такі потужні. Людина, дитина, сім'я, родина, Україна, все, планета, всесвіт. Ось те, що все-все поєднано. Ось над тим працюю, дай Бог. Пані Олено, я дозволю собі ремарку. Ось так. Ми так заслуховуємося з Олею на те, що ми не хочемо вас перебити якісь уточнюючі запитання, бо про це можна говорити справді безкінечно. Мені здається, що у вас є внуки, прекрасні внуки, і вони ось так з подивом, ось як ми з Олею, як зараз слухачами вас теж слухають. Ви не те, що дійсно класно пишете, моя думка, але і вмієте це ще подати. Тобто є ще й подача і... Ну, дійсно, навіть не те, що не хочеться, ну, дійсно, перебивати. Слухаєш вас і слухаєш. Дякую. Так, і, мабуть, ось внуки є вам ваші ті перші слухачі і, можливо, критики, так? Знаєте, батьки мають дуже багато працювати, перейняти. Ота спадковість поколінь, то не даремно ж я сказала на початку, воно має бути. Ну, не всі, не кожна людина, кожен собі. Ми знаємо, що є 4 психотипи. Кожна людина, отож, вона бачить світ по-своєму. І вона є жвавіша, є повільніша. Але хтось стає в сім'ї такий, що має дати такий поштовх такої радості, веселості. От мені було приємно позавчора онук, середній онук молодшого сина, коли сваха, молодша моя сваха взяла його на ручки, а він знає, що він на ручках, він отак не сидить. Він обов'язково має навпаки сідати мені тут під ручки, і ми танцюємо. То ж такі, ось такі ці віршики. То він свахи зробив чи берізку, чи мостіка. Він знав, що у мене він вдома, він не сидить отак на ручках, він має йти, він має ото співати, приспівувати. Діткам потрібно з дитинства прищеплювати, вони мають відчувати любов батьківську, щоб вона по житті їх вела і охороняла. У Жневарику, от нашому спільному збірнику з Тетяною Васильовною Яковенко, там в мене цілий ряд купальських колесанок. От вони теж особливі, те, що я почерпнула від своїх бабусі, від свого села багато. Я його намагаюся залишити тут все воно, щоб воно не затихало, щоб воно не вмирало. А особливий стиль оцієї купальської колесаночки, його можна відтворити, десь почути. І знаєте, що прикро, була недавно зовсім в селі, тітка розповідає моя, що зійшли старші, їм вже по 80, за 80, десь до 80 односельчани зійшлись, каже, ми сіли на купайла заспівати, проспівали куплет. Забулися. От що означає не мати того такого, знаєте, щоб воно постійно має підтримуватись. От для того і пишу, напевно, ці 20 років, щоб оте, що я, те багатство духовне, яке я отримала в своїй родині, в своїй сім'ї, не лише я, всі ми, хто доторкнувся душею до того такого скарбу духовного нашої бабусі. У нас дуже була бабуся хороша, вона така жартівниця була, вона настільки пісні знала, вона, я зачаровувалась нею, але я от була така мовчазна, я слухала. Бачите, коли проявилося? Певний період, коли потрібно, те стало мені. В потрібний час, в потрібному місці. Так. Коли воно приходить, так, ось це натхнення, так, що якщо, коли треба. Я знаю, що скажеться, діточки не хочуть читати, ви знаєте, ви їх не звинувачуєте. Очитати. Хтось інший має підштовхнути далі. Можливо, мотивують погано, так, через так, те, дітки так, не так, хочуть так, читати. Але знаєте, є різні моменти. Я намагаюся доступно писати. Чому? Тому що от приїжджала моя сестричка зараз з Португалії, старша дівчинка 14 років, маленька 3 рочки. Старша, маленька зовсім не розуміє, вона там вже, в тому середовищі адаптувалася. А старша
дівчинка знає українську, вона читати може, а не завжди вона може пояснити те чи інше слово. Батьки, батьки, mm-hmm. батько сідає, хоч мама вчителька, от мама зайнята більше роботою, батько читає разом з нею, вони розбирають, щоб дітки не забувались української мови. Пані Олено, дуже гарно читаєте, розповідаєте такі життєві історії. На жаль, час нашої розмови обмежений. Дякуємо вам за ось ту таку хвилинку дитинства. Так, ми з Тарасом поринули дійсно в той світ, про який ви пишете, дитячий, казковий. Ще раз вітаємо вас із нагородою. Нагадаємо нашим гостям, що у нас була... У нас була в гостях Олена Вітенко, дитяча письменниця, переможниця цьогорічної премії 2019 року імені Михайла Коцюбинського у номінації «Дитяча література».